всю цю концепцію, ви бачите, що концепція передбачає три таких надзвичайно важливих цілі. Ми будемо сьогодні розглядати одну із цих цілей. Це протидія ВІЛ-СНІДу, туберкульозу, тобто протидія зменшення рівня захворювання на ВІЛ-інфекцію, зниження рівня смертності від хвороб, зумовлених СНІДом. Зрозуміло, що інші цілі теж є надзвичайно важливі. Але якщо сьогодні говорити про, я про себе наступне ставлю, якщо сьогодні говорити про те, що ми сьогодні розглядаємо, то в цій цілі, яку є сьогодні зменшення захворюваності на ВІЛ-інфекцію та зниження рівня смертності хвороб, зумовлених СНІДом, є такі три надзвичайно оперативні завдання, які перед нами стоять. Це запобігти виявленню нових випадків ВІЛ-інфікування, це удосконалення системи ефективного виявлення випадків ВІЛ-інфекції і забезпечити доступ до лікування даної категорії.